Доброго здоров'я, пане Олександр. Будинок брус 10 см. Хочу утеплити будинок зсередини з стружкою, з гіпсом і вапном 15 см. Як на вашу думку, це утеплення? Ну, скажімо так, стане краще. Таке дійсно можливе. Тобто в цьому випадку тут навіть більше буде утеплювач дерево, ніж те, що ви хочете зробити. А те, що ви хочете зробити, воно буде більше працювати на інерційність по вологі і по теплу. Ось тому так. Один із таких самих старіших моїх вебінарів – це внутрішнє утеплення, там, де я розповів всю цю теорію. Ось, але я не розповідав про таке утеплення. Ось тут в нас вулиця, тут внутрі. Я казав, що якщо ви робите якесь внутрішнє утеплення, неважно, що це, дерев'яний будинок, цегляний будинок, металевий каркас, немає значення. Краще робити з екструдованого пінополістиролу, тому що він паронепроникний. Ось, і тому, якщо є така потреба, то можна так робити. Але я іноді казав, що є інший підхід. Інший підхід, він в тому, що використовується не паронепроникний, а гігроскопичний матеріал. Тобто є таке внутрішнє утеплення, котре виконується, наприклад, із м'яких древесно-волокнистих плит, арбаліти всіякі. Солома може бути, легкий саман може бути. Також перлітові штукатурки також сюди же можна віднести. Тобто вони працюють по-інакшому. Вони працюють так, що коли ви робите внутрішнє утеплення, тут плюс, внутрішнє утеплення, коли його нема зони конденсації ось тут, а коли ви зробили утеплення, зона конденсації ось тут. Бачите, що робиться? Тобто ви зменшуєте об'єм стіни, де може накопичуватися волога. Тому що хочете ви чи ні, але парціальний тиск, він давить, гонить пар в стінку і конденсується тут волога. І от тоді вмикається третє правило, котре я назвав правило Олександра Терехова. Коли в роботу вмикаються гігроскопічні сили, капілярна активність матеріалів. Про те, що я казав. Чому третє правило? Тому що є два правила згідно ДБН. Те, що теплоопір повинен збільшуватися від внутрішньої стіни до наружній. Тобто утеплювати ми повинні згідно ДБН ззовні. Це рекомендація нормативу. В нормах так і пишеться. Не рекомендується робити внутрішнє утеплення. Але Олександр Васильович постійно всі ці роки, вже 15 років, каже, що це не так. Що це працює по-інакшому. І є вже дослідження, є научні труди, котрі все це підтверджують. Так воно працює дійсно, що якщо ми з вами будемо використовувати капілярно активні матеріали, то стіна буде працювати по-інакшому. Пар зайшов, сконденсувався і вмикаються сили, капілярні сили, котрі вологу, рідину, вже не пар, а рідину, по капілярах підводять в зовнішній, внутрішній поверхні стіни і за рахунок вентиляції виносяться з будинку. Тобто таким чином соблюдається баланс в стіні по вологі. Розумієте? Баланс. І виходить так, що дійсно це працює. І багато вже будинків, котрі так утеплені, так утеплюють, коли роблять реконструкцію будинку. Це навіть можна розрахувати. Є калькулятори, там від 5 до 7 тисяч євро коштують. Але вони присутні вже на ринку, можна навіть розрахувати цю систему. І ось тому для тих, хто будує сам, я казав, що я не рекомендую самостійно так робити. Все ж таки треба робити розрахунок і дивитися, щоб не було вологи більше, ніж може стіна втримати, щоб не пішов грибок. Тому що зона конденсації дуже близька до внутрішньої поверхні. Але що ж робити вам, якщо ви вже так все це хочете робити?
Ну то збережіть правило, дозвольте вологі виходити зі стіни, тобто робіть оздоблення, котре має дуже гарну парапроникність. Наприклад, глиняні штукатурки, глиняні шпаклівки, глиняна фарба, тканеві обої можуть бути, бумажні обої можуть бути. Будь ласка. Дерев'яна обшивка, але так, щоб деревина, вона плотно прилягала до утеплювача, плотно, щоб в них був оцей от контакт по вологі між собою, зрозуміло? Тобто такий варіант теж може бути. Ну, наприклад, там якийсь дерев'яний каркас, набиваємо вагонку, запресовуємо туди целулозний утеплювач або легкий саман і поступово, шаг за шагом, забиваємо дерев'яною вагонкою цю стінку. Але принцип цілісності капілярного проникнення повинен бути виконаний. Ніяких повітряних прошарків бути в цій системі не повинно бути. Зрозуміло? Волога повинна мати капіляри, по котрим вона може виходити. Тому тільки щільний контакт.